Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного, щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня. Добрий день. Я хочу, щоб ви мені представилися. Як вас звати, ім'я, прізвище, студентка, не студентка, яку спеціальність здобуваєте? Добре. Мене звати Катя, мені 19 років, я з Сумської області. А, Сумська область. Так, і навчаюсь на спеціальності медицина, другий курс. Чудово. З Сумської області звідки саме ви? Шосткінський район, і в мене село 14 кілометрів від кордону. Це дуже близько. Так. Ви другий рік тут, так? Якщо другий курс. Я би хотіла, щоб ви мені детальніше розповіли про те, яка ситуація в Шосткінському районі, для того, щоб люди краще уявляли, в яких умовах живе частина українців. Ну, наразі ситуація плюс-мінус нормальна, бо можна вважати, що майже всі ракети, всі шахеди, все, що летить на Україну, воно летить через нас. В основному це все залітає через Сумську область і через Чернігівську. І ми то все чуємо, ми то все бачимо. І останній раз, коли я приїжджала додому, це, певно, було 3 тижні тому якраз. Я їхала автобусом і бачила, що як тільки приїжджаєте стелу Шосткінський район, одразу видно ці сітки проти дронів попід дорогою. І їдете, і все повністю в цих сітках, і це, чесно, дуже страшно це бачити. І попід дорогою розбиті будинки, розбита лікарня, поліція. Це все дуже важко. І в мене лишилась мама там. І вона розповідає, що іноді буває виключають воду, і з водою там і газ, і все. І коли була зима, був мороз такий достатній, і вимикали світло, і не було води, то котел замерзав, і майстрів, на жаль, немає. І приходилось якось самим викручуватися з такої ситуації. А з приводу обстрілів можу сказати, що майже постійно є обстріли, так як ми дуже близько до кордону. Буквально пролітають там FPV-шки, потім артилерія починає працювати, потім шахеди, потім взлітають літаки, пускають каби, і то все дуже страшно. І я сама на свої очі то все бачила, і кілька разів потрапляла саме майже під обстріл. У мене просто тітка живе в Запоріжжі. І ми коли з нею спілкуємося, для неї вона каже, найстрашніше для нас це все-таки каби. Так. От поясніть, чому? По-перше, каби, вони... я вже зрівняла то, як летить каб, то, як чути ракету. Для мене це страшніше, тому що ти ніколи не знаєш, куди воно прилетить. Взагалі, І каби, вони ж бувають різні по вазі. І найстрашніше, які я бачила, це було 500 тонн. І я сама це на власні очі не бачила, як вони летіли, але я чула. Нас дали повітряну тривогу, і хочу зазначити, що якщо в Сумській області є повітряна тривога, то це не обов'язково, що в нашому районі є загроза. Або конкретно в нашому там СМТ. То нам окремо дають повітряну тривогу. Якщо окремо вже нам дали повітряну тривогу, то це означає, що або щось крізь нас прилетить, або до нас. Бо у нас наша влада, я так зрозуміла, дуже тісно з прикордонниками спілкуються, і вони дають інформацію певну. І можу сказати, що коли летіли ці каби, то ми вже знали, що вони будуть летіти, і ми вже знаємо, що один літак, оцей Су якийсь 34, чи не знаю, там цифри їхні, що він може нести максимум 4 каби. І ми вже сидимо в підвалі, ми вже рахуємо, там перший прилетів, другий, третій, але зазвичай вони 3 кидають.
І були люди, які на той момент були на вулиці, і вони бачили, що один кап полетів прямо, він прилетів в завод, а інший кап просто він завис в повітрі, потім просто впав. І він впав на будинок. І будинок буквально навпіл зруйнувало. Але, на щастя, жертв не було. Є поранені, але таких жертв не було. І це було якраз 6 січня, ніби, але рік точно не скажу. І це був найперший обстріл в той рік, такий дуже жахливий. І дуже багато кабів прилітає, це насправді дуже страшно. Ну, мені вже, знаєте, саме по собі страшно чути, що молода дівчина може відрізняти на звуки шахеди, каби і все решта, тому що якби не хотілося б цього. Хотілося б, знаєте, щоб ці скіли залишились десь в фантастичних творах, а не в реальному житті. Скажімо, добре, ви вибирали Тернопіль свідомо? Так. Я вибирала між Вінницею і Тернополем. Також розглядала Вінницю, але все-таки вирішила Тернопіль. В Тернополі я до цього ніколи раніше не була, і, певно, найбільше на мій вибір повпливав чоловік моєї хрещеної, який народився тут. Він мені розповідав про Тернопіль, про те, як тут класно, що це і невелике місто, і водночас воно і велике. Якщо порівняти з Києвом, то це невелике місто, і мені тут комфортно. Що, якщо що, можна кудись пішки дійти, якщо там не встигаєш на автобус чи ще якось. А в Києві це тільки метро. І то, коли тривога, з лівого берега Так. ви не доберетесь. Так. Так. О. До речі, хочу сказати з приводу тривог, що зараз поводили в поїздах, що треба евакуйовуватись. То мої батьки недавно приїжджали в Тернопіль, то вони розповідали, і вони їхали потягом до Києва, то вони говорили, що дуже важко, тому що вже було 3 евакуації. Як тільки Київ проїжджають, вже евакуації більше немає. Тому що зараз прицільно росіяни стріляють по залізничних коліях, щоб логістику перервати, і відповідно люди страждають. Так. І саме тому нам дуже важко доїжджати. Раніше хоча б був потяг Рахів-Суми, який напряму їхав на Суми, і мені було дуже зручно ним добиратися. Зараз такого вже немає. Я максимум, що можу доїхати, це до Конотопа, це майже біля мого району. А далі я ніяк не можу доїхати. Це хіба що брати таксі, яке дуже дорого коштує, або просити когось, щоб забирали. Тато або знайомі. Угу. Ну, І Тернопіль, він дуже такий комфортний взагалі для навчання. Так. Тобто тут нема забагато розважальних закладів. Відповідно, ви дуже все близенько. Є бібліотека. Бібліотека у нас як пункт незламності. Так. Там світло є завжди. Так. Тепло. Тобто навіть якщо десь пропадає в гуртожитку, можна спокійно вчитися. І наскільки вам вдалося адаптуватися до Тернополя? Чесно, коли перший раз я сюди приїхала, якщо всі звичайні люди вони приїжджають в якесь невідоме місто, вони обов'язково вмикають Google Maps, то я не знаю, я просто йшла якось на рандом, і я виходила туди, куди мені треба. Я відчувала, що це, певно, моє місто, і що воно мені дуже подобається мені тут. Угу. Я себе тут максимально комфортно відчуваю. Ну, ви 2 роки тут, тобто ви вже з містом більш-менш знайомі. Так. Чи є у вас улюблені місця? Ну, звісно, що це озеро. Дуже подобається біля озера. Літні чекаю вже, коли більш потепліше, щоб можна було вийти на озеро, попити кави і подивитися тут ці краєвиди. Угу. Як з тернополянами? Подружилися? Так. Ну, розкажіть мені більше. Так само маю одногрупників з Тернополя. Вони дуже добрі і дуже допомагають. До прикладу, на відзвичайні ситуації, якщо не знаєш там, куди добратися, де це місце, то вони обов'язково тобі поможуть. Деякі ще на своїх автівках, то вони також допомагають кудись добратися. І, звісно, що з одногрупниками дуже спілкуємося, дуже часто кудись ходимо, в якісь просто звичайні прогулянки може бути таке, що ми кудись поїдемо, там шашлики пожарити і просто відпочити. Ну, шашлики, це звучить дуже класно, тому що я знаю, що медики вчаться просто клято. Так. І якщо у вас ще є на це час, це чудово, скажімо так. Ми на минулому тижні якраз на цьому їздили.
Угу. Тобто ви знайшли час, щоб трошки відволіктися Так. від цієї навчальної рутини. Вам як вдається, з графіком навчання все гаразд, встигаєте? Ну, плюс-мінус нормально. Якщо в школі раніше намагалася якось вчити тако наперед, там на день, на два, то тут так не вийде, хіба що на вихідних. І нормальний графік. Якщо в мене 3 пари, то я прекрасно доходжу до гуртожитка, щось готую собі їсти, поїм, трошечки якраз за цей час я відпочиваю, починаю сідати вчити пари. Угу. І зазвичай десь 9 година я закінчую вчити пари, і 10-11 лягаю спати, і все добре. Ну, не було такого, щоб я прям вчила пари посеред ночі. Хіба що сесію. Сесію у нас важко складати. Так. Дуже в цьому плані вуз вимогливий, скажімо так. І що би ви хотіли, щоб було більше для вас, для адаптації, для підтримки? То ніби все вистачає. Ну, як на мене, найбільшу роль справді відіграють люди, які тебе оточують. І мені з цим дуже пощастило. Бо я маю дуже багато друзів, і найбільшу роль відіграв гуртожиток у цьому. Що я зустріла дуже багатьох з Сходу людей, і ми, відповідно, дуже здружились, бо ми ніби земляки. І також дуже добре спілкуюся з дівчатами з різних кімнат, з своєю сусідкою. І насправді відіграють дуже велику роль люди. І вони дають тобі, щоб нормальне твоє адаптування. Ось. Гуртожиток – це взагалі окрема історія. Так. Скажімо так, в гуртожитку навіть, я думаю, що легше вчитися, бо в когось може бути той підручник, якого в тебе нема, конспект, запитати. Ну, частково так. Але трошки є свої проблеми з тим. Про які проблеми? Ну, до прикладу, може бути шумно, але є читальня, туди теж можна піти. Ви ходите вниз в читальню, так? Іноді хожу. Але все одно в кімнаті комфортніше. В кімнаті захотів собі пішов, зробив чай чи каву, сів, написав конспект і спокійненько там їсиш печиво, п'єш каву і вчишся. А в читальні такого можна зробити, але це буде неетично по відношенню до інших, які там вчаться. Вони також захочуть чаю, кави. Можливо. Бо бібліотека, вона якби стимулює, що ніхто, так? Так. А тут трохи цей. З мамою як часто спілкуєтеся? Чи мамою? бракує вам присутності мами десь поряд? Бракує присутності і мами, і тата, і взагалі. Стараюсь спілкуватися з мамою кожен день. І з мамою дуже часто зізвонюємося. Там я можу переходити з одного корпусу в інший. Я обов'язково позвоню мамі, розкажу, що там в мене на парі трапилося. Вона мені там щось розкаже, як обстановка вдома. Але, звісно, бувають моменти, коли вона говорить: Катя, почекай, дай я помоніторю, що там, щось летить, і тоді я тобі відповім. Теж таке буває. А з татом стараюсь спілкуватися. Якщо це буде хоча б один раз в день, це буде дуже класно, бо в мене тато військовий і часу у нього так спілкуватися, як з мамою, немає. Бо коли ви сказали, що з мамою жили, то я зрозуміла, що тато або на війні, Так. або загинув. І тато служить в гарячих точках, я розумію, так? Був в гарячих точках, зараз він на кордоні в Чернігівській області. Угу. Але він не прикордонник. Він військовий. Так. Коли служив, я розумію, що сім'я вся хвилювалася за нього. Так. Наскільки бути і відповідально, і важко дитиною військового? Важко в тому сенсі, що мій тато пішов у 22-му році на війну, і я пам'ятаю, це було 9 березня. І 8 березня він прийшов додому і сказав: я йду на війну. Хоча в мене папа працював в Держпродспоживслужбі, то він мав бронь. Для нас з мамою це був дуже великий шок. І мені було дуже важко те, що взяли тата і просто ніби відірвали від мене. Мені дуже не вистачає спілкування з ним. А відповідально в тому плані, що може скинути якісь збіри, треба буде дуже швидко то все зібрати. І, якщо чесно, дуже допомагає універ, тому що у нас є штаб перемоги, який може надати допомогу, ліки.
Буває таке, що тато просить пілпаки, і я можу спокійно написати і сказати можна, і мені це дадуть. Так само просили маскувальні ці халати. Також дуже швидко все зробили, дуже швидко. І я дуже рада. Я навіть на той момент не була в Тернополі, я це все вирішувала на той час через свого куратора. І, чесно, дуже допомагають. До прикладу, останній раз я в штабі «Перемога» просила таблетки для тата. Там завжди потрібно. І медроту потрібно, всюди потрібно. То я попросила там щось 20 пілпаків, ніби вони набагато більше відправили. Мені тато показував фотографії, що там 5 великих коробок приїхало від нашого універа, і що справді дуже допомагають. Дуже. Ну, у нас великий волонтерський рух. Так, дуже. І сітки маскувальні, то студенти плетуть, і так само Так, плетуть нас біля жінки гуртожитку також плетуть. військових, скажімо так. Ви своїм татом пишаєтесь. Так, дуже. Дуже бажаюсь. Він міг цього уникнути, але Але він герой, він це зробив. Він дуже сильно ним пишаюсь. угу. Ну, може, у вас буде більше можливості з ним спілкуватися. Я сподіваюся, що все буде гаразд. Так, ви вже думали над тим, який напрямок в медицині ви оберете? Раніше хотіла офтальмологію, але зараз щось вже трошки моя думка змінюється. І зараз, чесно, не знаю навіть. Угу. Але це точно буде не хірург. Хірургія ні. Ні, не моє. Ну, добре. Всі напрямки важливі. Так. І офтальмологія так само, бо багато очних травм внаслідок війни. Так? Так. Дуже дякую вам. І вам дякую. Я сподіваюся, що все буде гаразд у вас. І ви обов'язково будете насолоджуватися сімейним спілкуванням, і у вас все буде гаразд, як у фахівця. Дякую. Дякую.